Добрий вечір, вітаю шанувальників програми «Під абажуром». Нині будемо говорити про футбол. І гість у нас такий незвичайний – це президент футбольної команди «Поділля» Євген Пейдерман. Добрий вечір, пане Євгене. Добрий вечір. От розкажіть, як же це ви все-таки після такого довгого умирання і смерті, я б сказала, такої футбольного клубу «Поділля», наважились все-таки відродити його знову? Ну, Хмельницкий всегда был футбольным городом, и много великих футболистов вышли с нашего города, поэтому, мне кажется, нельзя так говорить, умирающим. Ну, это же факт, это факт. Ну, видите, на протяжении 7 лет мы готовились к этому шагу, тяжелому шагу. А, до речи, когда, справді, відбулася остання гра футбольного клуба «Поділля», коли він уже помер? 3,5 года назад. А, ну, это не такий великий термин. Ну, да. А ви готували 7 років? 7 років, що ви для того робили? У нас детско-юношеский футбольный клуб, который мы развивали. Выходили в высшую лигу, 2 года отыграли в высшей лиге, потом вылетели, сейчас опять задачу поставили. Это такие рабочие моменты. Вот детки уже выросли. И те дети, которые к нам когда-то пришли на секцию в 7-6 лет, сейчас вышли как профессионалы уже на профессиональное поле. Тобто виходить, що основний склад команди – це ваші вихованці? Конечно. А ви запрошували ще якихось зірок, як це часто буває у футбольному світі? Ви розумієте, зірок я спеціально не приглашав по одній простій причині. Мені потрібні хлопці на перспективу, мені потрібні хлопці, які будуть розвивати нашу команду. Хлопці, які приїдуть сюди, як кажуть, прийнято враження, такі заробітчани, мені тут не потрібні. Тобто ви якось оцю філософію, коли люди бігають за гроші на футбольному полі, відкидаєте? Ну, естественно, раз я занимаюсь детским футболом, поэтому для меня, когда люди бегают за деньги, это обычная работа, а мне нужны эмоции. Ну, и как вы считаете, все-таки, насколько я знаю, что первый матч такой был вражающий, я имею в виду вражающий по количеству глядачів, это найголовніше. То есть он засвідчив, что Хмельницкому нужен футбол. Люди соскучились, конечно, соскучились. А как дальше развивается ситуация? Ну, я предупредил наших болельщиков, чтобы дали нам время, подождали, потому что... Тобто все хотят голы? Все хотят сразу побед, я сам их хочу. Но не все сразу, не все сразу. Самое главное, что эта команда не создана на один сезон. Если бы она была создана на один сезон, можно было действительно, не вкладываясь, набрать, как вы говорите, звезд и повыигрывать вторую лигу, выйти в первую, что дальше? В чому розвиття футболу? Євгене, от я чула багато справді думок чоловіків, які захоплюються футболом, вони якось не вірять все-таки в те, що команда буде жити і що цей проєкт надовго. Чому так взагалі? Ну, скептиків багато, знаєте, завжди легше щось критикувати, чим взяти і зробити. От, тому я до цього відношусь з розумінням, от, ну і далі роблю свою роботу. Але все-таки з якими найбільшими проблемами ви стикаєтесь? Ну, самая большая проблема – это, как, я даже не знаю, как правильно выразиться, непонимание власти, саботаж. Ну, а вот финансовые проблемы. Сколько все-таки стоит утримание, шокуйте глядачів, утримание футбольного клуба «Поділля»? Ну, это конфиденциальная информация, я как бы не могу ее разглашать, но очень много. Если бы это было, стоило очень мало, то клуба второй лиги было бы гораздо больше в Украине. Тобто мова йде про мільйони гривень? Мільйони. Угу. Не мільйон, а мільйони. Конечно. Я, до речі, нагадую нашим глядачам, що ви можете позвонити і в прямому ефірі поспілкуватися, задати якісь питання, які вас цікавлять, Євгену Пейдерману. А зараз я хочу, щоб, може, режисер нам покаже все-таки якісь удачні гольові моменти, які так чекають, так, шанувальники. Да. Шановні вболівальники, телеканал «Поділля Центр» розпочинає пряму трансляцію матчу 7-го туру чемпіонату України з футболу серед команд 2-ї ліги. Хмельницьке «Поділля» приймає «Кристал» з міста Херсон. У студії працює Сергій Іванов. Досить рівна була гра. Гол! Гол! Забиває Алішер Якубов!
пішов пас із лівого флангу. Якубов вчасно підставив ногу, і м'яч залетів у сітку. І небезпечна атака Кристалу. Удар головою і гол. Але боковий арбітр піднімає прапорець. І це значить, що гол не зараховано. А от уже гості йшли в атаку. Дворник вийшов з воріт. І в боротьбі з ним гравець Кристалу впав. Арбітер. Арбітер планує поставити пенальті. Так, це пенальті. 11-метровий удар готується виконати капітан з команди Сергій Цой. Дворник на місці, він сьогодні нараз рятував команду. Але зараз це зробити буде дуже складно. Удар і гол. Сергій Цой все-таки домігся свого, і Кристал зрівнює рахунок. Отож, рахунок стає нічийний 1-1. Євгене, ми бачили на трибунах на цьому відео фанатів. Так хто такі хмельницькі фанати? Знаєте, я коли теж смотрю на трибуни, мені дуже приємно, що і жінки приходять, і діти, і мужчини. Тобто нету такого определеного контингенту, який ходить. Всі ходять, і це мене радує. Да, є у нас ребята, фанати, ультраси, які нас підтримують. Наверное, для каждого президента его ультрасы лучшие, но мои действительно лучшие ультрасы, которые существуют. Ребята нас всегда поддерживают, ездят с нами на выезды, действительно болеют за команду. И сколько таких людей, если на секрет есть? Я не вел им счет, но для меня их очень много. Сколько их конкретно, я не знаю. У нас как бы разные организации, и мы сотрудничаем сугубо вот на футбольных матчах. Фанаты есть. А спонсори команди? Спонсори команди – я і мій друг. Спонсори команди. Ну, тут дуже вузьке коло. Ну, слава Богу, хоч таке воно є. Воно вузьке, але зато крепке. Єдине, що можу сказати, у нас є такі ребята, які нам допомагають, компанії. Допустим, компанія «Провідна», яка застрахувала всіх ребят і є нашим спонсором. Красиловский завод «Оболонь», который нам постоянно воду. То есть каждый, что может, то нам как бы и дает. Ну, вот и все. Я теж вважаю, що це, якщо навіть цей невеличкий список існує, це все одно вже добре, правда? Да, і много друзей, які допомагають. Помагають Вікжан, селять людей, кормять. Помагають ресторан «Наомі», хозяин которого у нас играет, то есть кормят ребят, ну, вот, за символические деньги. То есть каждый, кто хочет, тот помогает. А сколько, до речи, глядачів было на останньому матче? 3900. Ну, це десь таке середнє число людей, 4 тисячі, які постійно ходять в Хмельницькому на футбол. Да, но вы знаете, мы занимаем на сегодняшний день первое место по посещаемости среди первой и второй лиги. Побили рекорд за 4 последних года. То есть мы этих 3,5 года компенсировали, скажем так. Це цікавий факт. Да, здесь мы лидируем. Добре, всі, звичайно, чекали наступного матчу, який мав відбутися у нас в суботу, так? Да. Але матч не відбувся. Тобто його, він буде, але не буде на Хмельницькому стадіоні. Яка причина цього? А от причина у мене в руках. Банальна причина. Я навіть мені трудно говорити о діях інших людей. Я могу говорить о своих действиях, но то, что это творится, это не входит ни в какие рамки. Вот у меня в руках договор безоплатного тимчасового користування, в котором футбольный клуб «Адиля»
детско-юношеская спортивная школа номер один, которая является властником стадиона, подписала этот договор до 20 листопада 2016 года. Тобто ви мали спокійно відіграти коло, конечно, так? Конечно, по договору, да. Но, оказывается, договор – это такая штука, которую должны выполнять только мы. Вторая сторона – это уже как и вздумается. Почему это говорю? Потому что от этой детско-юношеской спортивной школы вот мне пришло письмо. Шановний Ген Станіславович, в зв'язку з проведенням фінальної частини реконструкції легкоатлетичного ядра на СК Поділля, Дюша номер 1 по вулиці Проскурівська, 81 в місті Хмельницькому, повідомляємо вам, що з 13 вересня 2016 року становиться неможливим проведення навчально-тренувальних занять ТОФ ФК Поділля на футбольному полі СК Поділля, а також проведення офіційних ігор команд ТОФ ФК Поділля та ДЮФК Поділля. По завершенні всіх будівельних робіт на СК Поділля вас буде додатково проінформовано про подальшу співпрацю. З повагою, директор ДЮШ-1 В. Янки. Добре, Євгене, але все-таки, що ви робите? Ну, ситуація патова. Люди хотіли прийти, команда хотіла приїхати на матч, так? Да. В результаті матч перенесли в Винники. Так. Які далі ваші дії? Ну, смотрите, в дійсності нет никаких тупик. Тупик почему? Правильно подать в суд. Мы выиграем все суды с таким ответом. Так, и чему же вы не подаете? На кого? На себя, на вас. Ведь если мы стянем деньги, откуда мы стянем? С бюджета нам выплатят. И, а бюджет, я, вы, все, мы так, пополняем. Той, кто сплачивает не податки. Те, кто это сделали. А пострадаем опять мы. Поэтому подавать в суд я не вижу никакого смысла. Если бы от этого пострадали те люди, которые вот это делают, которые саботируют профессиональный футбол в городе Хмельницком, тогда мы бы, конечно, это сделали. А так это бессмысленно, пострадают ни в чем невинные люди. Ну, але хотя бы какую-то акцию вы организуете? Мы посмотрим. Ну, вы знаете, биться головой в стену очень тяжело. Люди говорили такие речи. Обещали. Да, мы все поверили. А тепер маємо, що маємо. Але все-таки причина, ми говоримо про офіційний лист, а неформально, це що? Чому закриває стадіон? Ну, ви знаєте, я от як чоловік, який, ну, хазяйственник, скажімо так, я, чесно, не бачу причин. Чому? Тому що було у нас два стадіони, і два одновременно, спочатку один, потім другий, закрили на реконструкцію. Я, може, я в чомусь не прав, але, мабуть, спочатку треба було зробити один стадіон, потом второй закрыть, открыть тот на реконструкцию. Ну, я так думаю, было бы правильно. Но там, наверное, там же набирают квалифицированных работников, они, наверное, знают лучше. Тобто вам навіть не сказали, коли, власне кажучи, стадион будет открытый? Конечно, нет. Ну, видите, договор это только для нас. Для них договор не нужен. Вот могли, вот сегодня решили, написали письмо. А мне, вот как мне планировать? Вот как планировать? Ну, а справді, і у кого спросить, як планувати? Справді, як далі відбуватимуться ігри? Припустимо, зараз ви в суботу їдете в Винники, а далі? Винники вже сюди не можуть приїхати. Не можуть, але вони користуються ситуацією. І не хочуть сюди їхати, хочуть, щоб дві ігри ми їхали до них, тому що вони кажуть, якщо хочете, ми до вам приїдемо, у них немає проблем. Тобто всі наступні ігри виходять, що на невизначений час ви будете проводити на виїзді? Так. Да. Тільки от цікаво, Океанельзі теж на виїзді будуть проводити? О, про це так, я теж чула, і багато вже прихильників Океану Ельзи дуже хвилюються. Да, ну я думаю, тут хвилюватися не стоїть. За пару десятків тисяч гривень, які вони заплатили за оренду, це вполне достатньо, щоб пойти на всі... Тобто ви думаєте, концерт Океана Ельзи відбудеться? Звісно, це футбольний клуб, не зовсім нужен городу, Океан Ельзи дуже нужен. Пане Євгене, ми убедимося з вами, зачем ну, подивимося, недовго чекати, по-моєму, концерт 25-го, да. Так, вересня. Да, ну, якщо сходити із полезності, то на сьогоднішній день ми около 200 тисяч заплатили ДЮШ-1, із яких є благотворительні внески, ми ДЮФК Поділля, неприбуткова громадська організація, платили благодійні внески ДЮШ-1. И аренду ДЮШа один. И на порядком 200 тысяч. Я не думаю, что Океан Ельзи 200 тысяч заплатил. Ну, так, навряд чи. Поэтому двойные, получается, стандарты. Пане Євгене, останній матч ще й переслідував ще один скандал. Це бійка і розгон міліцією. Зараз ми подивимося ці кадри і потім прокоментуєте. Конечно. Ми туди приїхали. Ну, що ти зробив? Ми уберіли.
Ребята, не кричите! Не кричите, кажется! Не было, не кричите! На вас! Иди! Чего не подключили? Что стало? Не кричите, скорее свои дани! Не кричите! Скорее свои дани! Кто дебил? Кто дебил? Школа на кого сказала дебил? Я сказал, не кричи! Лайнера дебил! Кто дебил? Не кричите, кажу! Не кричите, кажу! Я не казав, что дебил! А на кого сказал он? Я вообще ничего не казав! Слухайте уважно! Як рекламуєте ви свій клуб Поділля, всілякі такі цікаві події відбуваються. Але що, власне кажучи, сталося на стадіоні Поділля? Ну, мені тяжело коментувати, і, мабуть, це буде некоректно коментувати поведення команди суперників. Вот. Но якщо ви заметили по кадрам, то, по-моєму, знімали тільки їх. Тому говорити о том, хто це зробив, я думаю, лишнє. Вот. Пусть розбереться, я думаю, відповідь дасть КДК. Воно буде останній четверг цього місяця. Вот. И оно даст, я думаю, нормальный ответ. Мы требуем от него, чтобы в первую очередь это он извинился перед нашими болельщиками. А коли це, власне кажучи, відбувалося? Матч уже закінчився? Конечно, на той момент? Конечно, это после игры, это через 10 минут после окончания игры. Угу. И полиция ще й забрызгала газом? Она не забрызгала, она действительно очень профессионально остановила массовую зиткнение. А там уже фанаты мали слава битися Богу, з фанатами. Слава Богу, фанати були по трибунному поміщенні. Слава Богу, що фанати цього не видели. Ой, пане Євгене, є дзвінок, напевне, щось хочуть у нас запитати щодо футболу. Слухаємо вас. Алло, алло, алло. Слухаємо. Это болельщик хмельницького футболу з 61-го года. Мне дуже обидно, что в Хмельницком футбол уничтожают. Во-первых, не пускают команду Поділля тренироваться. Можно же ремонтные работы провести было осенью. Никаких проблем. Второе. Ну как можно не поддерживать хмельницкий футбол и тех людей, которые поддерживают футбол? Все делается, чтобы футбола в Хмельницком не было. Начиная от детей, юношей, чемпионата города, места, области. Вот перед вами сидит, я считаю его коллега, я бы ему помогал всем, чем могу. Почему? Потому что он хочет поднять хмельницкий футбол. Детская, юношеская, спортивная школа включилась в чемпионат города по Украине. Я виноват, виноват. Дуже дякуємо. Такі гарні слова. Мені здається, що Євгену дуже... Закройте стадіон осінню. Пробачаю, що я так експромтом. Нічого. Дякуємо вам за дзвінок. Я думаю, що це дуже важливо для Євгена почути такі слова від вас. Дякую большое. От тому я говорю, наші болельщики краще в мірі. Будемо старатися їх радувати. Євгене, наш ефір уже добігає до кінця. А що ви насправді могли би сказати вболівальникам футбольного клубу Поділля? От якийсь меседж такий від Євгена Бейдермана. Ви знаєте, я хотів би, щоб болельщики все-таки повірили і дали чуть-чуть нам часу. І я впевнений, я просто в цьому впевнений,
что мы поднимемся в классе и будем радовать наших болельщикам красивыми голами и, самое главное, красивым футболом. Футбольный клуб «Подилья» очень любит своих болельщиков. Спасибо вам огромное. А я, як завжди, вам кажу, будьте спортивними, це дуже важливо. І найголовніше, любіть своє, в тому числі і футбольний клуб «Подилля». До побачення.